Після офіційного хрещення християнство стало державною релігією Київської Русі і позитивно вплинуло на розвиток освіти і моралі східних слов'ян і посприяло налагодженню зв'язків з сусідами далекими і близькими. Саме тому 950-літній ювілей цієї події в Західній Україні у 1938-му духовенство вирішило відзначити гучно у три етапи – 28 липня, 14 серпня і 27 вересня. У рамках урочистостей святкові літургії, 15-хвилинне биття церков дзвонів, освячення води, встановлення ювілейних хрестів. Напередодні ювілею парафіяни звертались до архієпископа Волинсько-Кременецького Алексія створити сприятливу атмосферу для учасників торжества, а також відновити проповіді російською і українською мовами, бо у той час вони велись винятково польською. Польський уряд, слід сказати, досить неоднозначно віднесся до цієї події. В експозиції виставки представлений лист Міністерства внутрішніх справ Польщі до воєводського уряду в Тернополі, в якому говориться про те, що для отримання дозволів на проведення ювілейних академій, також ювілейних вечорів і встановлення дерев'яних ювілейних хрестів потрібно брати дозвіл від повітового староста, так як, на їхню думку, подія ця має не тільки релігійний, а навіть і виключно політичний характер. На думку повітового старости, це має політичний зміст. Він може нагадати громадянам, що Україна є, була і буде. Попри заборону, урочисті академії, відправи і освячення все ж відбувались. Про це свідчать донесення повітових старост і скарги парафіян, а також обвинувальні вироки тим, хто насмілився вдарити у дзвони, факти про наругу над уже встановленими хрестами. Документи виставки свідчать, що частина храмів області була знищена під час Другої світової. У 1946-му греко-католицькі церкви стали православними. А далі відбувалась масова атеїстична пропаганда. Реєстрації стрімкими темпами знімали сотні релігійних громад. До 1947 року на території Тернопільської області було 800 православних храмів і 300 римокатолицьких костелів. Станом на 1963 рік стало тільки 280 православних храмів і всього 6 римокатолицьких громад. Зняті з реєстрації церкви використовувались під зерносховища, склади, рідше під музеї, багато руйнувались. Є в архіві документ, датований 1968 роком, про термінову необхідність реставрації пам'ятки архітектури 16-20 століть Свято-Успенської Почаївської лаври. В експозиції також представлений аналіз політичної та релігійної обстановки в області напередодні відзначення тисячоліття хрещення Русі. Лише за 11 місяців 1987-го надійшло 200 заяв від громадян з вимогою повернення знятих з реєстрації храмів. Виставку в архіві доповнюють фотографії скульптур Пінзеля, які прикрашали колись тернопільські культові споруди. Оглянути і ознайомитись із унікальними документами в обласному архіві може кожен охочий.